Да, для тебя во всем виноваты русские. И вот что я тебе скажу. Бойся русских. Значит, какими средствами можно предотвратить вот эту гуманитарную катастрофу, эту сознательную программу страданий украинского народа? Первое. Это противовоздушная система обороны. Ну, более-менее это делается. И самые совершенные американские системы NASAMS, немецкие Арис, и вот британцы прислали недавно такие мобильные противовоздушные ракеты ПВО. Но это не может решить проблему на 100%, и это не может мгновенно создать такую интегрированную систему обороны для всей Украины. Ну вот те же NASAMS, они уже могут, возможно, закрыть полностью Киев, но остается же громадная страна. Радикально могут решить две меры. Первая, это та, о которой вы говорите, повторяя позавчера тезис генералов Заужного и Забродского из их знаменитой статьи, я не помню точную дату, где-то в начале сентября этого года, вот как раз о асимметрии, о безнаказанности ударов по городам, о 20-кратном превосходстве России в дальности огневого воздействия. Вот те ракеты для «Хаймерса», которые сегодня имеются в распоряжении украинцев, могут достигать целей на расстоянии 120 километров максимально. А дальняя авиация, которую использует Россия, и этим очень бахвалится всегда, они со своим удовольствием подчеркивают, так же, как в Сирии, помните? Мы испробовали там 186 новых, новейших способов уничтожения беззащитного сирийского населения, там, со дна Каспийского моря. Ну вот сейчас они не со дна Каспийского моря, а из региона Каспийского моря. Да, они бьют воздушными ракетами, это основное сейчас самое опасное орудие. И с дальности неуязвимости с 2000 километров, то есть ну, практически 20-кратное превосходство в дальности огневого воздействия. Ракеты это уже поставлены в достаточно серьезном количестве «Хаймерсом». Они имеют дальность там разной модификации, до 400 километров, которые позволяли бы украинцам бить как по большинству тех баз, из которых наносятся удары, так и по российским городам. Это не является целью Украины, писали те же два генерала, автора статьи. Но ясно, что когда эти ракеты будут в распоряжении Украины, будет известно, что они находятся в распоряжении украинских вооруженных сил, то 10 раз задумываются российские генералы наносить очередной ракетный удар по Харькову или Днепру, потому что они получат ответный удар по Воронежу, по Курску и вплоть до Москвы. Элементарное средство сдерживания классическое. И второй способ, еще более радикальный, предоставить такое количество наступательного оружия, например, всего танки и самолеты, чтобы закончить, как я здесь я процитирую моего любимого военного эксперта, полковника российского генштаба Михаила Ходоренко, который, отвечая знаменитой госпоже Скобеевой, хваставшейся, что вот у американцев кончаются все вооружения, которое она передает Украине, Ходоренко сказал, ничего у них не кончается, при желании американцы могут закончить этот военный конфликт в самые кратчайшие сроки. И он действительно прав, он ничего нового не сказал, это то, что знают все западные украинские эксперты, но значение Ходоренко в том, что он-то хоть отставной генштабист, но он и присутствует на этих шоу для того, чтобы отражать точку зрения действующих. То есть это понимается всеми в российском генштабе, что передача наступления, она приведет просто в самые кратчайшие сроки по Ходоренку, но это изменит ситуацию вот во вторую половину декабря, когда начнутся
станут возможными примерно с 15 декабря широкие наступательные действия. Просто мы так давно надеемся, что кто-нибудь где-нибудь что-нибудь израсходует, и вот тогда мы шарахнем, а они все никак. Пане Юрію, ракетний терор по інфраструктурі – це тепер ніби така російська доктрина, це вже визнано. Пропагандисти працюють з усіх останніх сил, щоб внушити глибинному народу, що це нормально. Ну і таким чином ми спостерігаємо, що справу Адольфа Алаїзовича росіяни не просто продовжують, вони її перевершили. А вони розуміють це? Ну, я думаю, що прекрасно розуміють. Пригадайте зустріч свого часу з єврейськими священниками самого Путіна, який дуже лесно відгукувався про Геббельса, який, в принципі, за великим рахунком, ну, не є сьогодні в контексті нашої теми людиною, яка безпосередньо здійснювала політику, але був пропагандистом і ідеологом того всього, що робилось в фашистській Німеччині. Тому для росіян, в принципі, за великим рахунком фашисти або нацизм є таким зразком, по якому вони діють, тими лекалами, яким чином необхідно поступати. Як з своїм народом, так і, в принципі, з іншими народами українці тут не тільки не виняток, а, напевно, найключова така нація, на якій вони випробовують свій нацизм. Паралельно російська так звана ліберальна опозиція веде якусь, ну там, ну очевидно працює на Захід, показують, що насправді не всі росіяни там дуже сильно хочуть війни. Оце от а-ля опитування, яке вони вчора викотили, що там насправді там десь тільки вже половина росіян хочуть переговорів, про це говорять. І розказують, що Росії ж теж треба план Маршала, бо вони обідяться і як вони будуть потім демократію розбудовувати, але Крим не треба віддавати. Це от такі от біполярочка російської ліберальної так званої опозиції. На кого це розраховано? Ну, я так розумію, на західні країни. Ну, і щоб своє его потішити. Ну, звісно, є якісь сили в Російській Федерації, які будуть розповідати про величие Росії. Ну, просто помилково велика культура російська на п'єдестал винесла якогось там диктатора у вигляді Путіна. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це бред, що все, що сьогодні відбувається в Росії, це суспільний запит. Так хотіли росіяни. Такого хотіли бачити правителя у вигляді Путіна, таким чином хотіли вчинити з українцями. Пригадайте цей придебількуватий фільм «Брат 2», в якому страждання за минулою величчю і пошуком винних, де українці, виявляється, мали відповісти за те, що у них там нічого не виходить. Не виходило, не виходить і не буде виходити, що найцікавіше. Тому вся ця ліберота, яка сьогодні в Росії себе такою вважає і щось там на Захід спрямовує, ви знаєте, для мене вони є лише таким каналом Кремля, який намагається пошукати якусь спільну мову з Заходом. Бо, в принципі, за великим рахунком про те, що необхідні перемовини, говорять від Путіна до там останніх перемовників. Вони, їм же ж сьогодні потрібна ця передишка. Ні, почекайте, пане Юрію, тут Лавров вже ж виліз і каже, подождіть, ви нас не так поняли, ми не прям всі просили про перемови. Ну, чекайте, те, що вони там говорять один одне, другий друге, це ж на різні канали вони відправляють інформацію, і зрозуміло, що бажання засадити Україну за стіл перемовини, знов на роки затягнути конфлікт, заморожуючи його, розморожуючи, отримуючи якісь від Заходу поступки, все це зрозуміло. Нам, українцям, і не тільки нам, українцям, а і Заходу, напевно, в першу чергу Заходу, необхідно зрозуміти, що вся ця опозиція, яка там віщає і розповідає про те, яким помилковим шляхом сьогодні йде Російська Федерація, фінансується тим самим Кремлем задля того, щоб якимось чином створювати якісь канали спілкування з одного боку, але ж всі думають про завтрашній день, що буде завтра. Підпишіться на канал і не пропускайте
вставляйте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.